Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Місто». За прогнозами метеорологів, в Україні переважатиме хмарна погода. Дощі зі снігом пройдуть скрізь, подекуди ймовірні прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 3 градусів морозу до 6 помірного тепла. Переважатиме південний та південно-західний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України скрізь пройдуть дощі зі снігом. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 0 до 2 градусів помірного тепла. Термометри у Вінниці та Кропивницькому покажуть 0 плюс 2. У Черкасах день очікується близько 0 градусів. На півдні країни переважатиме малохмарна погода. Лише Миколаїв та Одеса відзначаться дощами. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 2 до 6 градусів помірного тепла. Термометри у Запоріжжі покажуть 2-4 градуси вище нуля. Плюс 4, плюс 6 буде в Одесі. У Миколаєві, Херсоні та Сімферополі очікується від 3 до 5 градусів помірного тепла. На українському сході новий день буде погожим, малохмарним. Суттєвих опадів метеорологи не прогнозують. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 0 до 3 градусів морозу. Отже, температура повітря у Дніпрі буде близько 0 градусів, у Донецьку – від 0 до мінус 2, у Луганську та Харкові має бути від 1 до 3 градусів морозу. У західних областях, за даними синоптики, опануватиме негода. Дощі зі снігом пройдуть скрізь. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 2 до 5 градусів помірного тепла. Термометри у Львові, Івано-Франківську, Ужгороді та Луцьку покажуть 3-5 градусів вище нуля. У Чернівцях, Рівному, Тернополі та Хмельницькому буде плюс 3, плюс 5 градусів. На півночі України погода буде мінливою. Дощі зі снігом пройдуть в усіх без виключення областях. Також можливі нетривалі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 2 градусів морозу до 2 помірного тепла. Отже, термометри у Києві та Чернігові покажуть 0 градусів. Від 0 до 2 морозу буде у Сумах. У Житомирі 0 плюс 2 градуси. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині погода буде малохмарною, суттєвих опадів не передбачається. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 0 до 3 градусів морозу. Про погоду у Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі, Миргороді, Шишаках та Решетилівці зафіксують близько 0 градусів. У Диканці має бути від 0 до 2 морозу. Синоптики прогнозують малохмарну погоду без опадів. Температура повітря у Мачівці становитиме 0-2 градуси. У Нових Санжарах, Кобиляках та Козельщині в день очікується близько нуля. День буде погожим, малохмарним. Термометри у Карлівці та Зінькові покажуть 0-2 у Котельві та Чутовому від 1 до 3 градусів морозу. Погода буде хмарною, можливі прояснення. Температура повітря у Семенівці становитиме 0-2 градуси. В Оржиці, Глобиному, Кременчуці та Горішніх Плавнях день буде близько 0 градусів. Погода залишиться малохмарною. У Семенівці можливий сніг. Температура повітря у Гадячі становитиме 0-2 градуси. У Лохвиці, Лубнах, Чорнухах, Пирятині та Гребінці має бути близько 0 градусів. Метеорологи прогнозують хмарну погоду, можливі прояснення. У Полтаві у суботу, 8 грудня, синоптики прогнозують хмарну погоду, також можливий сніг та дощі зі снігом. Температура повітря по місту вночі становитиме 8-10 градусів морозу, в день буде близько нуля. Переважатиме південний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 8 грудня – Міжнародний день художника. Свято не лише професіоналів мистецтва, а й любителів живопису. Свято для усіх, хто оцінує прекрасне. Вітаємо майстрів з професійним і творчим святом. Бажаємо яскравих фарб життя, натхнення, визнання і творчої реалізації. Бо творчість – це можливість радіти світу і любити його. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Міста».